що ми хочемо сказати? Що, звичайно, що було б краще приходити на більш радісні події, але тут ми хочемо підтримати, як то виразити хоча б якось, що українці співчувають, тому що турецький народ дуже допомагав Україні. А весь український народ співчуває великому горю турецькому народу. Але я хотів би сказати, що ми не тільки співчуваємо великому горю турецькому народу, але ми в захваті від турецького народу, від його культури, від його духовності, які він несе всьому світу. І ми вивчали його культуру, ми цікавилися духовними речами, надбанням турецького народу, який надихає і продовжує надихати багато націй світу. Ми приносимо великі співчуття, адже це велика трагедія. Ми приносимо співчуття близьким родичам, всім загиблих, тому що ми вважаємо, це наші друзі, вони особливо допомагають нам в нашій зараз складній ситуації. Вы знаете, мы живем в Украине, мы украинские азербайджанцы. Мы хорошо знаем, что в Украине живут крымские татары. Это самый родной народ для Турции. Но кроме них не надо забывать, что в Украине живет большая диаспора азербайджанцев. И поэтому это наша общая трагедия. Турция для наше родное государство, живет родной народ. И то, что все происходит в Турции в эти последние дни, мы это сильно переживаем. Это наша же боль, наша же трагедия. Когда мы узнали, что Украина в этой тяжелой ситуации все-таки государство решило помочь Турции, отправило 87 спасателей, и также другие оборудования, всякое другое, это, конечно, нас очень прибодрило. Да. Это история, и это я думаю, что это самые тяжелые дни, показываются истинные друзья и близкие люди для турецкого народа. Трудний час для України, але Україна підтримує Туреччину. Ми вдячні за підтримку України, український екіпаж, український конвой в Туреччині підтримують, допомагають. Дуже дякую за солідарність.